472-й день в Канаді, 28.09.24. Сьогодні вже виглядає трошечки краще, але ну, це в мене три дня такого страшного. Сьогодні трошечки плакав, трошечки шмаркав, але вже трошки краще. Сьогодні випив чай, каву, зараз їв миску полуниць. Коротше, день в мене класний. Наставив я будильник на 10 ранку, бо домовився вчора з одним покупцем, що продам йому дві футболки, а потім ще й знайшовся покупець на кепку. Це те, що люди зараз займаються перекупом на секунді на вагу. Дуже багато, ну і українців, половина з них українці. Вони купляють одяг і продають його через інтернет. Я продав дві футболки за $70, ну і кепочка за $10 пішла. $80. На вагу за оце заплатив 5. Ну, це максимум, бо це просто футболки хокейні, і вони важкуваті, такі з надписами, класні. От, $80 на раз-два, але це треба там шукати. Тож я встав, якраз бачу повідомлення, він питається, чи я проснувся, кажу, проснувся, приїжджай. З'їв бульйончика зранку гарячого, потім випив кави, пішов, взяв, у нас тут є на роботі, портативна акумуляторна станція, це прикурка для машини, там і насос, і акумулятор, і це. І я вирішив перевірити ці перехіднички, що я купив в Китаї, чи вони будуть тягнути насос для накачування педалбордів. І він не стягує. Замаленька напруга. Не вистачає йому, і толку мені з того нема. Ну, в нас робочий, я хотів купити собі, але вже передумав, мені не потрібна така слабесенька станція. Звісно, можна накачувати вужиком від насоса, простого насоса, але там малесенька трубка, воно малесенький має насос, компресор, і воно дуже помало накачує. Я пробував. Є в одному із педалбордів, який я купив останній, перехідник, і якраз від автомобільного компресора маленького. Я включив, поставив, воно накачує, але це краще накачувати вручну. Бо це просто жах, можна півгодини накачувати один педалборд. Так як це спорт, мені якраз нормально. Я буду накачувати так. Побавився, склав педалборди в сумки, попакував, все поскладав. Відфотографував крісла. Маю барні крісла, виставив по $15. Продам по 10. Купив їх по 5. Ну, просто щоб ви пішли, бо вони місце мені займають. Отаке от. І заліз зараз під ковдру, бавлюсь відьмака, нажав на паузу, думаю, запишу відео, бавлюсь на проекторі, зараз світло і вон видно, чуть-чуть засвітилось, супер, згадав старі часи, хочу вже закінчити того відьмака, пройти, пройшов багато місій, зараз в ліжку поставив собі, заліз під ковдру, зробив собі гарячий чай з медом, поставив собі стіл і оце два чаї влупив. Зараз полуниць, сметанка, цукор, дуже смачно, ще от поставив на розморозку, бо я купив багато тоді був в Фрістоні, і в мене ще дві пачки, буде на завтра і на післязавтра. Кожен день буду їсти полунички, мені смакує. Ось такі от справи. Зараз душа щось собі зроблю, смачненько, можу то гарячий шоколад собі зробити, побалувати себе. Ні, хочу чаю, чаю з чимось солодким. І під ковдрою аж потію з того всього, ну, чай гарячий. І далі залізаю бавитися відьмачка. Буду відпочивати сьогодні, нічого більше не роблю. Може завтра за щось візьмусь. Не знаю, завтра індусики на 12 годину, але аж в Айрдрі. До них їхати 30 кілометрів. Та й більше, яке 40. 40 в одну сторону, якщо не більше, точно не поїду до індусиків. Ну, стоять дві черги на вулиці, дві години на вулиці в черзі. Ні, завтра відпадають індусики, я не їду. Так що таке. Їсти в мене є ще повно. Тож наступним разом, може, вони будуть ближче. От такі от справи. Та й ніби все. Сьогоднішній день в мене такий спокійний. Їм вітамінки. Вже трошки полегшало. Заріс, ще не побрився, треба поголитися. Добре, все, я щось собі зроблю смачненький і знову в ліжку.